В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. У студії для вас працює Володимир Степанов. Доброго вечора. Протягом випуску на екранах ви бачитимете посилання на нашу електронну адресу, за якою можете надсилати листи до редакції, а також на YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. А зараз коротко про головне. Восьмирічну дівчину, яка травмувалася під час аварії у Казанківському районі, перевезли до обласної клінічної дитячої лікарні. У період новорічних та різдвяних свят правоохоронцям допомагають представники громадських формувань. Восьмирічну дівчину, яка потрапила в ДТП у Казанківському районі, перевезли до обласної клінічної дитячої лікарні. Дитина перебуває у важкому стані. Зараз стан дитини стабілізовано, і вночі її доставили до реанімаційного відділення обласної клінічної дитячої лікарні. Іншу жінку прооперовано у Казанківській центральній районній лікарні. Її стан також стабілізували та доставили до реанімаційного відділення Новобузької центральної районної лікарні. Нагадаємо, вранці 1 січня на трасі Н-11 Миколаїв-Дніпро зіткнулися автомобілі Mazda 6 і Opel Astra. У результаті аварії загинуло 8 осіб, у тому числі троє дітей. За фактом дорожньо-транспортної пригоди порушено кримінальне провадження за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху, що призвело до загибелі людей. Стан постраждалих та їх місце знаходження у обласному управлінні охорони здоров'я прокоментували на офіційному сайті. Отримати наочні коментарі журналістам Суспільного не вдалося. За перебігом подій спостерігатимуть наші кореспонденти. Вчора на Миколаївщині поблизу села Трихати близько 7 години ранку невідомий напав на 50-річну жінку. Чоловік вдарив її пляшкою по голові та зґвалтував. Правоохоронці підозрюють 29-річного односельця жінки, який нещодавно відбув покарання за аналогічний злочин. Було порушено кримінальне провадження за частиною 1 статті 152 Кримінального кодексу України. І вже сьогодні, 2 січня, співробітники управління кримінального розшуку затримали підозрюваного у скоєнні злочину. Відео я ту дівчину, виходить, спортивно за капюшоном. Десь на окраїні дороги, я за шкірки через поле тянув. Нормально пройшли, минули 20 туди тянув. Я його тащив куди-то в сторону посадки, там я знасилував все. Як повідомили у поліції, найближчим часом затриманому повідомлять про підозру та оберуть міру запобіжного заходу. Жінка перебуває у лікарні. Триває розслідування кримінального провадження. Чоловікові загрожує позбавлення волі на строк від 5 до 10 років. У період новорічних та різдвяних свят за безпеку миколаївців відповідають підрозділи поліції. Цьогоріч до патрулювання долучилися представники громадських формувань. До патрулювання долучилися 40 членів громадського формування «Скіфія». 31 грудня на чергування заступили 10-ро. Один з представників організації Ілля Зелінський говорить, участь у охороні порядку під час святкових заходів – звична справа для громадських об'єднань. Ми, в принципі, завжди долучаємось до будь-яких заходів, до охорони правопорядку, навіть в рамках громадських формувань. Там Бузький гард завжди патрулює всі там дня заходи на День міста і всі святкові заходи. А так, як ми, в принципі, вже об'єднали більше організацій під Скіфією, да, то маємо вже ресурс ще більше забезпечити порядок. Тому і долучились. Це важливо, тому що нам якась провокація на свята не потрібна тут. На чергування заступили 31 грудня. Ілля Зелінський розповідає, разом з колегами слідкували за порядком навколо сцени на Соборній площі. Під час промови офіційних представників влади були, після чого, в принципі, тут вже патрулювали інші громадські формування. Ми лише так, щоб уникнути якісь провокації під час такої офіційної частини заходу. Основна, в принципі, мета – це забезпечити, щоб біля сцени ніхто там нікуди не переліз. Андрій Образов – житель Миколаєва. Вночі 1 січня відпочивав на Соборній площі. Говорить, не помітив жодного правопорушення. Було дуже багато народу. Було дуже багато народу. І те, що сподобалось, були патрульні поліцейські разом з громадянськими. Було набагато спокійніше. Я взагалі не хвилювався. Ані за сім'ю, ані за кого. За те, що тут п'яні щось будуть лізти – ні. Взагалі нічого. Було дуже спокійно, дуже душевно, народ веселий. Відчувалась безпека. І відчувалася безпечність. 31 грудня на площі Соборній патрулювали 147 правоохоронців і 30 представників громадських об'єднань. 1 січня чергували 50 поліцейських та 10 членів формувань. Речниця поліції Миколаївської області Олена Бережна говорить, результат співпраці позитивний. Поліція з задоволенням залучає таких людей, які
погоджуються на охорону публічної безпеки, особливо в святкові дні. Тому це не лише вдала ідея, і ми можемо сказати, що дійсно вдалося запобігти суттєвим порушенням. Володимир Степанов, Вікторія Чернявська, Юрій Руденко, Юлія Кускова. Телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївському обласному краєзнавчому музеї відбулася інтерактивна родинна екскурсія «Зимові свята» та майстер-клас з виготовлення різдвяної прикраси «Павук». Участь взяли 30 дітей та дорослих. Екскурсія присвячена традиціям святкування Дня Святого Миколая, Нового року та Різдва. Екскурсовод Ольга Зайцева розповіла, як українці відзначали раніше зимові свята. Треба було поділитися своїм добробутом, багатством. Вот. Ну, якщо колядовщики приходили в бідну сім'ю, і не був там хтось заболів, вони весь цей мішок, ребята, оставляли в цій хаті, щоб чоловік виздоровів, щоб сім'я піднялася із бідності. А вот с 13 на 14, что у нас будет? Старый Новый год, и басы, и миланка. Діти відтворили різдвяну містерію «Водіння кіз». І куточки починають весело танцювати. Ну, дівчоточки, ну давайте, давайте. Поднімайте всім настроєння. Ну, куточки, давай, ну, куточки, давай, давай. Після – майстер-клас з виготовлення традиційної прикраси української оселі – павука. Вот такого, или примерно такого, рождественского павука всегда вывешивали дома. Это как похоже на большую пирамиду, да? Да. Вот, всегда вывешивали под потолок, и когда дверь открывалась, ветер дул, и павук вращался, то есть вбирал в себя все нехорошее, все отрицательные эмоции, и все уходило в небо или в космос, да? Вот, а потом обязательно через год этот павук сжигался и делался новый. Діти та їхні батьки розпочинають. Для цього беруть 12 однакових за довжиною соломинок, заздалегідь вимочених у гарячій воді. Поки візьмі його 5. Обов'язково потрібно вирізати ось ці коленця. Вони нам не потрібні. Ось ці з'єднання, які плотненькі. Сергій Стаднік та Тетяна Невоїд перевели на захід 7-річну донечку Ангеліну. Дівчинка любить виготовляти порубки. Вона нас дуже любить майструвати різні такі штучки з природних матеріалів, з картону і так далі. Тому якщо ми у місті бачимо такі заходи, то ми стараємося завжди її привезти, тому що їй це цікаво. До того ж, ми самі родиною дуже любимо такі історичні екскурси, любимо десь подорожувати, щось досліджувати. В музеї я вже була кілька разів, але з чоловіком ми ще якось не співпадало, щоб ми сюди дійшли, тому вирішили одразу і дитину вигуляти, і себе вигуляти, подивитися експозицію, скажімо так. Робить своїх павучків родина Тудовших – тато, мама та дві донечки – Зоя і Єва. Ну, я думаю, в нас виходить правильно, начебто все робимо, як нам казав екскурсовод, як нам показували на майстер-класі. Донечка проробила першу половину, а я роблю останню, найважчу. Ми робимо павука із соломи, і мені дуже це подобається. Я повішую собі у кімнату на двері. Чужого у нас вийшла павука. Світлана Кльосова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві у сквері Тараса Шевченка відбувся забіг мрії 2019. 40 містян у новорічних костюмах подолали дистанцію у 2 кілометри 19 метрів. Учасники забігу збираються біля будинку культури будівельників. Головна умова участі – святковий аксесуар та мрія, яку бігуни записують на стартових номерах. Зі своїм побажанням у костюмі супергероя прийшов Володимир Козлов. Ну, я просто написав, щоб хай все було добре. Хочу всім побажати побільше позитиву, побільше активності. І хай все у всіх виходить, всі плани і цілі. Інший учасник забігу Антон Руденко приміряв костюм та образ Діда Мороза. Я солодкі подаруночки дітям дарю за маленький стішок або пісеньку. Ці очі дітей, які на тебе дивляться, і
таким трошки жахом, трошки щастям. І все це дає такий заряд емоцій, просто не передати словами. Забіг «Мрії» у Миколаєві організовують вдруге. Цього року на дистанцію 2019 метрів зареєструвалось 40 учасників. Організатори заходу – члени благодійного фонду «Проактивний Миколаїв». Ідею ми піддивилися, скажімо так, у інших містах. Насамперед Одеса також бігала подібні забіги. Ось. В плані організації то взагалі то не важко, це може зробити кожна людина, головне – бажання. Великих коштів не потрібно, роздрукувати стартові номери, у нас є деякі подарунки для людей, тому все досить просто, головне бажання людей показати, що ми всі здорова нація. Забіг стартував у сквері Шевченка. Учасники пробігли сквером 4 кола та фінішували біля пам'ятника Тарасу Шевченку. А от і наші черепашки! Серед учасників немає переможців та переможених. Головна мета – фінішувати. Саме тоді, за словами учасників, здійсниться обрана мрія. Щоб мрія здійснилася, мало тільки мріяти. Ще треба вірити і робити кроки. А біг – це, знаєте, як таке прискорення до здійснення мрії. То ви себе стимулюєте рік почати з того, що ви біжите, вірите, думаєте, розумієте, промірковуєте свою мрію. І саме забіг допомагає вам більш активно акумулюватись на свіжому повітрі. З першого, так, перший подих цього року. Вікторія Чернявська, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. На Миколаївщині, де дислокується окрема морська авіаційна бригада, відбулися планові польоти легкого багатоцільового вертольота К-226. Гвинтокрил передали морським авіаторам влітку цього року з Львівського авіаремонтного заводу завдяки сприянню волонтерів та обласної влади Львівщини. Про це далі у сюжеті наших колег з телеканалу «Бриз» Олени Кудряшової та Руслана Надольного. На Миколаївщині у місті постійної дислокації морського авіаз'єднання були проведені необхідні регламентні роботи, які дозволили підняти нову гвинтокрилу машину у повітря і ввести до строю літальних апаратів Військово-морських сил України. Було зроблено велику кількість роботи по його опануванню. Складність її полягає в тому, що на Збройних сил України таких вертольотів немає. На даний момент це транспортно-пасажирський варіант, і за потреби ми переобладнуємо його в санітарний. Гелікоптер К-226 призначений для перевезення поранених, обладнаний всім необхідним реанімаційним обладнанням. Така собі повітряна швидка допомога. Подібний тип вертольотів в Україні зараз використовується лише у військово-морських силах, де є матеріально-технічна база для його експлуатації та обслуговування, а також підготовлений льотно-технічний склад. Авіаційні підприємства України, які виконують ремонти авіаційної техніки, вони також з цією технікою не стикалися до цього. Тому доводилося залучати всі не військові та військові підприємства, для які споріднено там ремонтували там радіовисотоміри, жидкокристалічні монітори, які у нас на зброні ще не стоять, але в других підприємствах вони вже ремонтуються. Цей вертоліт виготовлений за новітніми технологіями, що потребує мінімального технічного втручання. Тому завдяки цьому досягнута велика автономність, технічна автономність вертольоту. Якщо порівнювати К-226 з гелікоптерами, які знаходяться на озброєнні Збройних сил України, можна говорити про помітний крок уперед, що стосується саме льотно-технічних характеристик. Тому і за штурвалом такого гвинтокрила найкращі військові льотчики. Було технічне тільки обслуговування даної машини, і далі ця машина вже піднялась воду. Є особливості в експлуатації. Так, по великому счету, машина дуже хороша в експлуатації, веде себе стійко, маневрені характеристики досить непогані. У взаємодії з кораблями він може використовуватися
Ну, як основна задача – це виконання рятувальних робіт з групою кораблів. Як будуть хороші метеорологічні умови, я думаю, складності не виникне при посадці на кораблі. Легкий багатоцільовий вертоліт К-226 за своїми льотно-технічними характеристиками може використовуватися як палубний літальний апарат для виконання пошуково-рятувальних операцій, може виконувати завдання знесення чергування щодо медичного забезпечення, евакуація поранених та хворих як на території проведення операції об'єднаних сил, так і у операційному районі застосування корабельно-катерного складу українського військового флоту. Нагадаємо, що на Львівщину цей гвинтокрил був завезений у 2013 році з Литви наземним транспортом. Втім, у результаті тривалої судової тяганини його фактично залишили на зберіганні у Львівському авіаційному заводі, де він перебував у розібраному стані 5 років. Силами небайдужих ентузіастів-волонтерів завдяки активній участі представників Львівської обласної державної адміністрації та Львівської обласної ради вдалося реанімувати цей вертоліт, привести його технічний стан до експлуатаційних норм, оформити необхідні документи для передачі до оборонного відомства держави. Епізод за участі гравця МБК Миколаїв Антона Мусієнка потрапив у топ-10 моментів Суперліги «Парі-матч» у 2018 році. Про це стало відомо з відео, опублікованого Федерацією баскетболу України. Два слемданки 20-річного атакувального захисника миколаївської команди об'єднали в один епізод і розташували на 7-му місці в рейтингу. Обидва китки згори Антон виконав у одній грі проти харківського політехніка на полі корабелів. Це була остання новина випуску. Зустрінемося вже завтра о 19:00. Всього найкращого!